На Закарпатті розпочався сезон небезпечних рослин. З року в рік закарпатці потерпають від борщівника. Рослина викликає опіки, а в деяких випадках – лихоманку та може призвести і до смерті. Вздовж доріг, річок, лісосмуг та на сміттєзвалищах і пустирях. Закарпаття заполонила небезпечна рослина – борщівник. Чому ніхто не бореться з рослиною, яка здатна викликати хімічні опіки та шрами? Той, хто хоча б раз отримував опіки від борщівника, знає, чому так важливо оминати цю токсичну рослину десятою дорогою. Належний санітарний стан територій, де розповсюджується борщівник, повинні підтримувати органи місцевого самоврядування, а контролювати це голови ОТГ. Знищувати цю рослину не у період цвітіння, а готуватися до цього заздалегідь. Очільникам громад нічого не вартує вчасно вирішити проблему з борщівником, покосити та обробити територію, де ця рослина може принести шкоду мешканцям їх територіальних громад. Особливо у зоні ризику опиняються діти. Адже малечі полюбляє гратися біля річки, тож опіки, нанесені цією рослиною, особливо дітям, повинні залишатися саме на їхній совісті. Як повідомляє Мукачівська міська рада, на виконкомі затвердили заходи щодо ліквідації осередків карантинного бур'яну, амброзії та борщівника на території громади. Керівники комунальних підприємств, закладів освіти, культури та медицини повинні забезпечити покос та знищення бур'янів на прилеглих та закріплених до закладів територіях, йдеться в повідомленні. Також обстежать території сіл громади, власників домогосподарств та земельних ділянок, попереджають щодо необхідності своєчасного покосу та знищення амброзії та борщівника на відповідних земельних ділянках та прилеглих до них територіях. Дбати про безпеку та комфорт мешканців громади – найголовніше завдання керівників. Звертаємо увагу очільників територіальних громад. Вам варто пам'ятати, до чого можуть призвести опіки цією рослиною. І тому наслідки цієї біди будуть свідчити про вашу особисту непрофесійність на займаній посаді.